Вперше я прийшла сюди осінню 1955 року. Скільки вам тоді було років? 25 років. Віра Бонь, найстарша музейна працівниця України, згадує, як вперше прийшла у музей-дім, де мешкав Іван Франко у Львові. І, м'яко кажучи, здивувалася з того, що усі музейні кімнати займає лише книжкова заполітизована експозиція. Як ви заходили в той коридорчик, то знаєте, що тут стояло? Тут стояли погруддя Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна. З цього починалося. Потім ми то все помаленьку повикидали. Спочатку дійшло до нас, до наших головок, що треба тут інакше зробити, що тут не може бути та літературщина. І саме Віра Лук'янівна з однодумцями почала відтворювати інтер'єр часів письменника. Тоді ще жив рідний син Франка Тарас. Він жив в Києві. От у нього ми взяли. Потім у Львові найбільше ми взяли в родини Петра Франка. Потім запросили сюди доньку Франка, Анну. І вона показала пані Вірі, де у їхній хаті стояли меблі. Ми з нею ходили з магнітофоном і по куточках вона нам пояснює. Отут крісло совала. Ми кажемо, тут ні, тут. Оце тут, оце тут. Все так, як було. Так достеменно відтворили кожну кімнату. В цій кімнаті при житті Івана Франка була спальня Івана Франка і його сина Андрія. Тут достовірно все. Дивіться, оці залізні ліжка. Так, це франкове ліжко, воно збереглося. А це сина Андрія ліжко також збереглося. На ліжку ви бачите, що тут лежить сорочка Івана Франка. Це єдина річ з одягу Івана Франка, яка збереглася. У їдальні зібрали речі побуту і спогади очевидців. Франко сидів сюди, на плечі в нього сиділа кичка, а він писав наукову статтю, а діти оці тут бурхливо бавилися в індіанці. Віра Бонь відшукала для музею навіть найдрібніші речі Івана Яковича. Робочий кабінет Франка. І отут всі речі Франкові. Бачите, стіл. На столі праці Івана Франка, чорнильне приладдя, свічка. Ось зверніть увагу на таку дрібничку, на сірники, а їм 100 літ. От знайдіть у Львові таку коробку з такими сірниками, їм 100 років. Це часи у Франка. У тому кріслі сидів Франко, на кріслі сіть рибацька виплетена руками Івана Франка. А ще Віра Бонь є ініціаторкою створення садиб Івана Франка в Нагуєвичах, Криворівні, а також музею Соломії Крушельницької у Львові. Їм передала понад 2000 раритетів співачки. Ціла низка меморіальних музеїв, зокрема львівських, просто не існували б, якби не її креативність, не її ініціативність і не її колосальний досвід. Я б сказав, що ми сьогодні, святкуючи дуже поважний ювілей Віри Лук'янівни, всі в захваті від того, наскільки у ній струмить жива енергія, і вона ту енергію заряджує всіх довкола себе. Віра Лук'янівна досі тут працює. Більше того, весь час генерує свіжі ідеї, горить музейною справою. Тому не дивно, що 90-річний ювілей пані Віри відсвяткували не урочистостями, а авторською екскурсією, яку провела сама ювілярка. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Західнет новини.